триває марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». Мене звати Юлія Сенек. Доброї вам ночі. 9 людей загинули, серед них 5-місячна дитина і її батько. Матір малюка в критичному стані в лікарні. Ще 19 людей зазнали поранень. Серед постраждалих 9-річна дитина. Це результати вчорашніх обстрілів Харківщини. Харків потрапив під ворожий вогонь у півдні. Агресор атакував околиці міста в районі Білгородської траси. Також окупанти завдали ударів по району Павлового поля, що неподалік середмістя. А оце вже Дергачі. Це була сім'я, яка просто йшла по вулиці. І чоловік тримав свою дитину 5-місячну на руках, з якою і, на жаль, загинув. Відповідно, мати цієї дитини знаходиться у важкому стані наразі у лікарні. Значить, ворог бив з реактивних систем залпового вогню, смерч та ураган, крім того, із артилерії. А це вже Дергачі, передмістя Харкова, яке під обстрілами щодня. Тиші тут ані дня не було. Сьогодні наслідок обстрілу зайнявся будинок. На щастя, рятувальникам вдалося швидко локалізувати полум'я. Однак скалки від снаряда потрапили на сусідні подвір'я. Поранило 71-річну жінку. Ще одна людина загинула. Влада Харківщини закликає місцевих мешканців, які виїхали, не повертатися, бо це небезпечно. На ворожий обстріл Харківщини, у результаті якого загинуло 9 людей, відреагував президент Володимир Зеленський. Він додав, світ повинен посилити тиск на Росію, бо це питання збереження життів. Сьогодні знову окупантами був обстріляний Харків. На цей час переліку загиблих 9 людей, 19 поранено. Усі мирні мешканці, вбиті, дитина, 5 місяців і батько. Мати в тяжкому стані. Серед поранених в Харкові також дівчинка 9 років. Тиск на Росію – це буквально питання збереження життів. І кожен день зволікання, слабкості, різних суперечок чи пропозицій умиротворити агресора за рахунок жертви – це нові вбиті українці. І це нові загрози для всіх на нашому континенті. За словами президента, Україна досі не отримала від союзників усю зброю, яка необхідна, щоб змінити хід війни і почати рухатися швидше і більш упевнено до вигнання окупантів. Також глава держави обурився темпами впровадження обмежень проти Росії. ЄС уже декілька тижнів намагається узгодити 6-й пакет санкцій. У той же час країна-агресорка отримує від європейців майже по мільярду євро на день за постачання енергоресурсів. Звідки взялося стільки могутності у тих, хто блокує 6-й пакет? Чому їм досі дозволено мати стільки могутності, зокрема і у внутрішньоєвропейських процедурах? Скільки вже тижнів світ не наважується заблокувати російську банківську систему? Усі банки без виключення, щоб позбавити агресора можливості фінансувати не тільки війну проти нас, але й політику створення розколів і криз повсюди у світі. Путін торгується зі світом, хоче, щоб зняли санкції в обмін на розблоковані українські порти та поставку зерна. Про те, що саме Путін має зробити, аби світ уникнув продовольчої кризи, з ним говорив прем'єр Італії Маріо Драгі. Російський президент відповів, продовольча криза – то наслідок санкцій. Якщо їх знімуть, можна буде експортувати зерно. Але, за словами Драгі, санкції ввели тому, що Росія напала на Україну. Раніше речник Держдепартаменту Сполучених Штатів Нед Прайс сказав, що розблокування портів – не привід зняти санкції з Росії. Проти такого і міністерка закордонних справ Великої Британії Лі Страс, її колега Бен Воллес, який нині з візитом в Іспанії, закликав Москву припинити красти українське зерно. Люди по всьому світу залежать від зерна, щоб прогодувати себе. Тому я закликаю Росію вчинити правильно, у дусі гуманізму, і пропустити українське зерно. Припиніть його красти. Ми бачимо, як Росія краде зерно для власних потреб, тож не треба говорити про санкції.
Російську агресію не можна умиротворити. На неї слід відповідати силою, вважає міністерка закордонних справ Великої Британії Лі Страс. Вона підготувала промову після того, як на форумі в Давосі та в деяких західних ЗМІ пролунали пропозиції розпочати переговори з Росією та бути готовими поступитись якимись територіями України. На думку Трас, країни-партнери навпаки мають збільшити постачання зброї Україні і посилити санкції проти Росії. За її словами, Заходу треба зробити висновки з нещодавньої історії, коли Путін добився різних поступок і після цього напав на Грузію, анексував Крим та створив маріонеткові утворення на території Донбасу. Причина, за якою ми запровадили санкції, це жахлива війна, яку Путін розв'язав в Україні. І ми маємо припинити фінансування цієї війни. Ми повинні добитися, щоб Путін програв в Україні. Саме тому не повинно бути жодних поступок в санкціях, жодних умиротворень, які дозволять Путіну стати сильнішим на тривалий час. Окупанти продовжують обстрілювати Миколаївщину. Поблизу селища Березнагуватового під ворожий обстріл потрапили дві жінки. Вони пасли корів, одна загинула на місці, другу шпиталізували. Загалом за добу від атак окупантів на Миколаївщині поранень зазнало 14 людей. Про це повідомляє облрада. Російські війська гатять з артилерії і мінометів. Під ворожим вогнем Коцюрубська, Шевченківська, Широківська громади. Ворог цілить по житлових будинках, об'єктах соціальної інфраструктури, адмінбудівлях і навіть крамницях. Про це йдеться у звіті оперативного командування «Південь». А на Донеччині росіяни били за минулу добу ще 5 цивільних. По 2 людей від обстрілів загинуло у Мар'їнці та Лимані. І одна у Зорі. Також вдалося уточнити інформацію про одного загиблого чоловіка та одну поранену жінку у Діброві. Це теж Донеччина. Про це повідомив очільник КОВА Павло Кириленко. І додав, наразі неможливо встановити точну кількість жертв у Маріуполі та Волновасі. Російські солдати розповідають рідним, як їхнє командування бреше вищому керівництву про свої перемоги в Україні. Служба безпеки перехопила чергову розмову окупанта, у якій він розповідає своїй дружині, що їм не вдається взяти село Довгеньке в Ізюмському районі. Натомість у Кремлі переконані, населений пункт ось уже кілька тижнів підконтрольний армії РФ. Насправді село перебуває під контролем українських захисників і за нього досі точаться запеклі бої. Понимаєш, чим прикол? Тут же были разгнаны. Мы, если типа долгенько не берем, на комдива 2-3 уголовки сейчас висит, его сажают. И все. А смысл в том, что долгенько, еще 3 недели назад же доложили, что мы его взяли. Угу. А мы вон за него воюем. А, где эти стратегии, командование, министры? На Запоріжжі наші армійці спалили 4 самохідні гаубиці ворога та захопили як трофей танк. Однак загарбники продовжують накопичувати сили на запорізькому напрямку. Напередодні до Мелітополя прибув цілий ешелон розконсервованих старих радянських танків Т-62. У сусідній Кирилівці росіяни скупчили техніку, вивісили над виконкомом триколор та вдруге полонили селищного голову Івана Малеєва і його заступника. Доля чоловіка поки невідома. Після викрадення окупанти на місце Миколаєва Малеєва всадили колаборантку Катерину Уманець, відому прихильницю «Руського міра» з Мелітополя. Ще одному колаборантові, екс-нардепові від ОПЗЖ Євгену Балицькому, що оголосив себе губернатором окупованої частини Запорізької області, повідомлено про підозру за статтею «Державна зрада». Він не просто перейшов на бік ворога, а й заручився його підтримкою щодо силового захоплення влади в регіоні. Зокрема, за допомогою загарбників він примусив працівників місцевого самоврядування і комунальних підприємств визнати себе керівником військово-цивільної адміністрації Запорізької області. Полицькому, що нині світиться у сюжетах пропагандистів у тимчасово окупованому Мелітополі, загрожує до 10 років ув'язнення. У розмові з виданням «Українська правда» жителька Ірпеня показала фото, на якому один із солдатів російської армії, який жив у її квартирі під час окупації. Фото зроблено на фотоапарат «Полароїд». Воно лишилося в квартирі, ймовірно, тому, що солдат не знав, що світлини з цього фотоапарату проявляються не одразу. У Міністерстві цифрової трансформації, каже його очільник Михайло Федоров, за допомогою штучного інтелекту ідентифікували людину, зображену на фото, та знайшли сторінку його солдата, цього солдата в соцмережі ВКонтакті.
Його звати Нікіта Третьяков, йому 26 років, родом із Ростова-на-Дону. На сторінці все доволі типово. Тачки, армія, напіврозвалені російські будинки та, звісно ж, алкоголь на районі. Словом, руська мирна ідилія. Також міністр наголосив, що Мінтрансформації відслідковує усіх загарбників, які прийшли на нашу землю, і що жоден з них не уникне відповідальності за скоєні в Україні злочини. А наступна історія про дивом цілілу сім'ю з Луганщини, маму і двох її синів-близнюків. Вони втратили зір від розриву снаряда, який прилетів прямо у дім, і могли вже ніколи не побачити один одного. Та польським медикам вдалося майже неможливо, і мати нарешті змогла побачити своїх синів, а вони – маму. Ух ти, яка, іди, грайся. Да, красне. Вам світ не світить? Ні. Олена просить дещо розвернутися від вікна, попри пасмурну погоду на дворі, очам все ще боляче. Не світить, просто глаза ярко, з окна больно. Це произошло 11 марта в 11:00 утра. Ми знаходилися в домі, на вулиці було тихо, ні вистрілів, нічого. Якби прилетів снаряд, мгновенно, не пойми откуда, в окно, в кухню попав, виходить, вибив окно, ну, якби розбив половину дому. Ранил меня, детей. Я их обняла и села на колени, она нас ударила, не успела ні отойти, ні убежать. Найбільше дісталося Назару. Ось він біля мами спить після чергової операції на оці. Ребенка одного вибила глаз, волна. Представьте, какая-то сила вибила глаз ребенку. Как бы это очень страшно. Лицо было все закровавленное у меня у детей, но ударила оно, волна взрывная в лицо, разрезала мне щеку, выбила зубы. Ну, это не все так просто, как бы шея, вот это все, это разрезана была шея, все в крови было, все у детей у меня. Они были напуганы, страх это все. Мы поехали в Сєвєродонецьку больницу. Повезли нас. Олена згадує, найстрашніше було не бачити синів. Спілкуватися і опікуватися ними доводилося навпомоцки. Із Сєвєродонецька волонтери відвезли сім'ю у Дніпро, потім у Львів і вже після спеціальної польської швидкої доправили сюди у Люблін, до однієї з найбільших європейських офтальмологічних клінік. Я сказав привозити їх терміново, бо при таких травмах очей не можна було гаяти часу. Це була комплексна хірургія катаракти, яка включає в себе лікування. Я вже імплантував спеціальні інтраокулярні лінзи у обидва ока Олени, а мої колеги оперували хлопців. Одному з них ми встановлюватимемо очний протез. Загалом, результатами ми насправді задоволені. Професор Рейдак називає порятунок зору сім'ї невеличким чудом, адже якби їх доставили пізніше, вони могли б вже ніколи не побачити один одного. І таких чудес тут чимало. Від лютого сюди доставили вже кілька десятків українців, які отримали серйозні травми очей. Усіх лікують тут безкоштовно. Ось вони, два, смотри. Бачиш? Це тут волонтери принесли. Ага. Два мішки братика. Олена, здається, так просто вже згадує про те, що пережили, і так легко показує фото до. Це я. Але потім, розумієш, таке лише здається. Страшно, звісно, все це перенести. І при цьому вижити, розумієте? Остатися живими. Значить, ви повинні були остатися живими? Значить, так. Да. Бог похорон оставив нас живими, спас нас. Просто руки, ноги цілі, слава Богу, розумієте? А це те, що на лице, там, це все там можна зробити. Я говорю просто, що я не хочу заплакати, але я не буду це показувати, розумієте? Але я держусь, стараюсь, тому що є ради кого мені це робити, розумієте? Що, ми тут, тільки я і діти, більше нікого немає, і ради них мені потрібно тримати. Попереду у сім'ї ще довга реабілітація, не лише фізична, а й психологічна. Волонтери вже підшуковують їм житло, щойно випишуть. Та Олена із дітьми, звісно, мріє повернутися додому, до рідних. Але тільки після того, як звідти піде війна. Садик. Аліна Матвійчук, програма «Вікна», СТБ, єдині новини.